Доброго дня, це програма «Ваше право» і мене звуть Вікторія Доманська, я адвокатка. Сьогодні ми поговоримо про діток з інвалідністю. Багато звернень отримуємо від родин, які виховують таких діток. Основні питання, які вони піднімають, це пільги та соціальні послуги, на які вони можуть розраховувати від держави. Тому гостею сьогоднішньої нашої програми є Іванна Суха, засновниця громадської організації «Кольорова капустинка», вид діяльності якої є допомога родинам, які виховують діток з інвалідністю, а також реабілітація таких діток. Тому сьогодні ми з перших вуст зможемо зрозуміти, з якими труднощами стикаються сім'ї, які виховують діток з інвалідністю, та на які соціальні допомоги можна розраховувати у випадку, якщо з'явилася така дитинка у вашій сім'ї. Рада вас вітати в нашій студії. Щиро дякую за запрошення. Дуже мені теж приємно тут бути з вами і мати можливість поділитися своїм досвідом, тим, про що вже я знаю, з нашими глядачами. Наскільки мені відомо, ви виховуєте дитинку з інвалідністю, так? Так, власне, через те, що в нашій сім'ї з'явився Данилко, в якого дитячий церебральний параліч, так те й спонукало мене на створення громадської організації і на те, щоб об'єднувати сім'ї, які виховують діток з подібними діагнозами, тобто з діагнозами, які пов'язані з порушеннями опорно-рухової діяльності, з порушеннями опорно-рухового апарату. Розкажіть нам, будь ласка, куди батькам, у яких з'явилася дитинка з інвалідністю в сім'ї, бігти, звертатися в першу чергу, в які інстанції? Дивіться, є різні типи інвалідностей, по-перше, є такі інвалідності, як розлади аутичного спектру, які діагностуються дуже важко і складно, але зрештою спеціалісти можуть на ранніх етапах теж помітити якісь відхилення і чим раніше виявити проблему, тим простіше з нею мати справу і якось коригувати цю ситуацію, якщо в щасливих випадках взагалі цю ситуацію вирішити. Тобто, якщо є потенційні ризики, неонатальний чи там реанімація, то краще вже відразу, вийшовши з лікарні, шукати можливості реабілітації, можливості шукати лікарів, спеціалістів відповідних. Якщо то на крайній випадок, хоча б мам, які десь там можуть порадою допомогти або підказати, куди звернутися. І на початках самих почати вже максимально залучати спеціалістів для корекції стану. Тобто ви вважаєте і рекомендуєте, в принципі, батькам одразу ж після народження дитинки, якщо вже виставлений діагноз, звертатися до лікарів? З виставленням діагнозу є там нюанси, адже, не знаю, як зараз, чесно кажучи, не знаю, як там цей, але як ми були, то діагноз, там, наприклад, дитячий церебральний параліч виставляється в рік, або біля року. Тобто до того часу це під група ризику, є потенційна небезпека. Я знаю, що в нас при обласній дитячій лікарні є відділення, де ті діти, які знаходяться в групі ризику, тобто які з неонатального виписуються, тобто в них була реанімація або якісь проблеми здоров'я, вони там спостерігаються, і відповідні спеціалісти можуть надати кваліфіковану допомогу, підтримку, пораду і якимсь чином допомогти мамам, татам в цій ситуації, що робити, як далі чинити в цій ситуації, в тій чи іншій. Плюс, важливо теж, я би не недооцінювала те, що комунікація з іншими батьками. Мені, наприклад, багато дала в нас в Фейсбуці є і для дітей з розладом аутичного спектру є спеціальні групи всеукраїнські, де дітей з ДЦП є, СТО «Їжачок», тобто групи, де батьки об'єднані спільним болем, спільною проблемою, і там реально можна надати будь-яке питання і нададуть надзвичайно кваліфіковану відповідь. Якщо не нададуть кваліфікованої відповіді, то підкажуть, де шукати ту відповідь, до кого звертатися. Згідно нашого законодавства, родини, які виховують діток з інвалідністю, мають якісь певні пільги, соціальні послуги отримують від держави, якісь виплати. Ви кажете, що даний діагноз дуже важко поставити. Тобто може таке бути, що така родина може там до того моменту, поки буде виставлений діагноз, не отримувати взагалі ніякої соціальної допомоги? Соціальна допомога, та що
Дивіться, я, по-перше, не юрист, я мама, в першу чергу, тому, якщо десь я, можливо, некоректна є в термінах, то я прошу завчасно вибачення. Ну, звичайно, що соціальна виплата буде виплачуватись тільки після встановлення офіційного діагнозу і виписки лікарняної комісії про те, що присвоєна інвалідність дитинства, і там далі вже присвоюється ще, якщо тяжчий випадок, підгрупа А, це дитина, яка сама себе не може обслуговувати. Так. І в таких випадках тільки після цього відповідно державою виплачується відповідна соціальна виплата. Якщо є підгрупа А, то там ще є доплата на догляд, чи якось там воно так називається. Ну, вона включена і вона соціально, ну, типу, гарантується державою, навіть чи працевлаштована мама чи ні, її не знімають, ну, наскільки мені це відомо. Тобто, в принципі, перше, що мають робити батьки, у яких є, скажімо, підозра, так, на першому етапі, що дитинка має якісь відхилення, перше, що потрібно зробити, це пройти відповідні комісії, обстеження лікарі, і отримати діагноз. Так, лікарі, так? Профільні лікарі, які виставляють цей діагноз, і відповідно, ну, це на місцевому рівні згідно з пропискою, ну, тобто там чи міста Луцька, чи я не знаю, чи там як тепер територіально поділено, місцеве, потім в обласній дитячій лікарні виписується ЛКК, ну, там висновок, і він теж спускається на низ. Відповідно, далі вже в соцзахисті в місцевому, там видаються копія довідки, ну і вже соцзахист оформляє ці всі необхідні документи для того, щоб відбулися виплати. Отже, наступним кроком в, скажімо так, вихованні такої дитинки, це є її соціалізація. Якщо виставлений діагноз, проводиться реабілітація, я так зрозуміла з ваших слів, чим раніше її розпочати, тим краще. Тобто не можна... Чим раніше, тим краще. Це раз, один момент, інший ще момент, що це, ну, типу, перманентний стан. З цього, ну, так у нас виходить, якщо до законодавства дітям, ну, є певний класифікатор хвороб, і з 2019 чи 2018 року діє закон 309 постанова, згідно з якою виділяється, ну, наприклад, на дітей з ДЦП, бо, ну, дивіться, я так, чого так, наприклад, і уточнюю, бо я не можу відповідати за інші хвороби, там класифікатор хвороб вони розширили, відповідно, фінансування вже, я не знаю, чи фінансування збільшили, що більше хвороб можна по цій постанові проходити реабілітацію, але вона видається в сумі там 25 тисяч гривень на рік на реабілітацію. Але по великому рахунку така сума покриває одноразову комплексну реабілітацію, ну, там, в якомусь закладі в Києві, в Львові, ну, якщо десь сильно постаратися, то, можливо, в два рази війде батькам. Ну, але це так, раз-півтора. А така реабілітація, фактично, це перманентний стан. Якщо дитина сама себе не обслуговує, то фізична реабілітація, типу ЛКК чи там масажу, ну, дивлячись, хто якої системі віддає перевагу з батьків, то це, ну, типу, раз, ну, повинна вона бути перманентна, а інтенсиви частіше. Тому це тільки капля в морі для батьків. Ну, звісно, що і так добре, бо цього раніше не було, а реабілітовували дітей так само. Ну, тобто, кожен, знову ж таки, в дітей, ну, батьків, які виховують дітей з розладом аутичного спектру чи синдромом Дауна, там є своя специфіка, за яку я не, ну, трошки не володію настільки інформацією, щоб вільно говорити. Але все одно від держави у нас передбачені заклади, я так розумію, так, можливо, садочки, можливо, якісь спеціалізовані центри, де мати може віддавати дитинку свою, там, я не знаю, чи на денний, можливо, період часу, чи на кілька годин, чи, можливо, є спеціалізовані садочки, де геть можна на цілий день віддати дитину. В Луцьку, ну, це не Луцька, не Луцький, але обласного, ну, такого обласного рівня, навіть він фактично підпорядковується Міністерству соціальної політики. Єдиний заклад, якщо дитина тяжче, має тяжчі ураження центральної нервової системи, ну, тобто такий, наприклад, в мене Данилка, який сам себе не може обслуговувати, то єдиний заклад, який надають, вони фактично від народження, в них є групи матері і дитини, там, де мама з дитиною ходить до 3 років, з 3 років там є можливість лишати
на, згідно з їхнього штатним розписом, по ідеї, як на 5 годин, але по факту ми вже котрий рік боремося, то бо після карантину вони скоротили чомусь відвідування до 2 годин, потім ми добилися 4 години, потім відновили роботу до 5 годин, зараз знову вони скоротили, бо ну, не надали їм фінансування, чи в чому причина, ну, тобто, знову якісь такі всякі дивні речі творяться навколо. Це центр комплексної реабілітації Пролісок, який знаходиться у нас на Кравчука, не путати, це бо є санаторій матері і дитини Пролісок, а це в місті Луцьку у нас є такий заклад, який вони надавали взагалі стаціонарну допомогу для всіх дітей з області, і де діти могли приїжджати на комплексну реабілітацію, там, на, наприклад, на 10 днів. Бо для тих, хто місцеві, вони мають змогу приходити в групи від 3 років фактично до 18. Поки, ну, типу, є дитина з інвалідністю, поки не встановлюється доросла інвалідність, не перекваліфіковується, можна було відвідувати цей заклад, там, ну, якщо він був перевантажений, там якось чергування, ну, тобто, хоча б якесь розвантаження для батьків було. І, ну, і плюс, це мало того, що це розвантаження для батьків, це і соціалізація для дітей, бо вони все одно в якомусь колективі і вчаться комунікувати, і інші люди, спеціалісти, і там кваліфіковані були логопеди, ну, є, зрештою, логопед, дефектолог, психолог, ну, там є питання до того, скільки там та занять на тих дітей виділяється, ну, на кожну дитину в рік. Але, тим не менше, спеціалісти є і навіть і масаж, і ЛФК, ну, тобто, така комплексна, можна було отримувати якусь реабілітацію. Ну, можна і зараз, але там з оцими відвідуваннями ми зараз боремося. Дякуємо за підтримку Олі Максим'як, яка нам, ну, реально дуже допомагає в цих питаннях вирішення. Ну, оцей заклад і для дітей, які можуть самі себе обслуговувати, ну, тобто, їсти, в туалет сходити, то є ще в нас в районі ГПЗ садочок, де там вже теж комплексну таку корекцію проводять, ну, але це більше такий, більше садочок, де дітки самі себе обслуговують. В цьому закладі тут більше спеціалістів, ну, тобто менші групи, більше, відповідно, спеціалістів, бо, ну, типу, діти, ну, і, відповідно, вони обладнані спеціальними засобами для того, щоб дитину можна було посадити, положити, погратися і так далі, і тому подібне. Тобто, оце по факту в Луцьку з таких от два заклади. У нас в області ще є санаторій Дачний, де надають реабілітацію. Вони теж по 309 постанові надають реабілітацію, послуги. Ну і бо Пролісок, по, вони, здається, по 80 постанові. Там можна ці всі послуги отримати теж безкоштовно і протягом цілого року. Тобто, в принципі, держава надала, скажімо, такі центри, де можна отримати якусь реабілітацію, допомогу, можливо, навіть корекцію психологічну і фізичну. І це все на безкоштовні основі. В порядку черги якось її утримувати можна? Чи ти... в центрі Пролісок, то, в принципі, він розрахований на ту кількість дітей, які є, якщо там, то там якісь корекції. Ну, бо хтось їде на реабілітацію, хтось повертається. А куди звертатися, щоб туди направлення отримати? Кожній дитині при встановленні інвалідності дається індивідуальна програма реабілітації ІПР, яка надається на 2 чи 4 роки. Ну, я зараз не... І постійно оновлюється, так? І постійно, відповідно, невролог виписує там призначення. Невролог, ортопед, травматолог. Також можна отримувати індивідуальні засоби реабілітації, тобто там візочки, ну, є певний перелік. І також ортопедичне взуття теж залежить від діагнозу і віку дитини. Там є певна кількість пар взуття, які забезпечуються державою на рік або там на півроку. Тобто, в принципі, якщо родина така бажає отримати допомогу, якщо вона постарається, скажімо так, звернеться в певні органи, то вона таку допомогу отримати може. Ну, звісно, просто що єдине, ну, от з чим я особисто стикнулася, з тим, що я, наприклад, в нас інвалідність дитини встановлена була в рік, а про якісь, ну, типу, по факту допомогу держави я взнала, якому було 3 чи 4 роки. Ну, тобто, навіть те, що візок, виявляється, нам був безкоштовно забезпечувався, я не знала, поки мені батьки не сказали. Ну, інші батьки. Ну, тобто, є трошки момент з комунікацією, що він десь там втрачається. Тобто, якщо є можливість спілкуватися з іншими батьками, бо, от, наприклад, я особисто, я вмію читати закони, вмію їх там знайти, але я їх не люблю цього. Це не моя, ну, типу, англійці кажуть, it's not my cup of tea, то це не моя чашка кави і чаю. Я
я не люблю цього. І, ну, як треба, то я, звісно, що я це роблю, бо, ну, а хто інший. Але тут мені, наприклад, було б простіше, якби мені підказали, от що, наприклад, там, зверніться туди, так зробіть. Тому, ну, всяко буває. Багато батьків реально там, ну, вичитують всі закони і відповідно до того, там, що державою забезпечується. Теж на рахунок 309-ї, то на початку постанови і цієї реабілітації, то треба йти в соціальний захист, департамент соціального захисту, ну, місцевий, тобто того місця, де ви приписані, подавати відповідну заяву. Знову ж таки, я закликаю це робити, бо чим більше заяв, тим більше, ну, якби є потреба, відповідно до тої потреби, навіть якщо раптом так трапиться, що, ну, одного року ви не поїдете, то на наступний рік буде закладатися більше коштів, більше можливості буде поїхати більшій кількості дітей. А скажіть, будь ласка, чи отримали ви від держави якусь психологічну реабілітацію, ви як мама? Ну, скажімо так, швидше за все, що можливості такі були, але я особисто їх, ну, було з того, що я от відверто пам'ятаю, було один раз чи два рази нас там казали, що у нас є групи при от цьому проліску, є групи психологічної підтримки батьків, але так складалися обставини, що якраз в той час вони були, що я не мала можливості туди приєднатися. Ну, тобто в той час, коли я була зайнята, або з дитиною була, або, ну, ще якісь там, ну, нюанси, тобто оцей... Так, але, ну, а так, ну, не знаю. Ну, це важливий момент, бо коли ти, ну, скажімо так, навіть от в нашому випадку діагноз нам виставили в рік, а все-таки ми вірили, що щось там, що щось зміниться. Ну, якісь покращення. Так, будуть. Особливо, коли це перша дитина, ти не знаєш, на що не дивитися, не на що звертати увагу. Тобі, ну, типу, якщо лікар каже, ну, та нічого, може й переросте, ну, то тобі віриться, що воно може й переросте. А були такі випадки, що лікарі казали, що все, ну, гаразд, не тривожиться? Ну, як вам, ну, так, щоб все гаразд, то нам не казали, але ну, якось не збивали такі барви, так, не згущували барви навколо того. Казали, що є питання, що треба там реабілітувати, але якось, ну, не знаю. І, можливо, ще через те, ну, от, молодий, там, можливо, щось десь і не віриш, ну, тобто, ну, є питання, і підтримка ця треба, бо цей момент того, що ти спочатку, знову ж таки, не віриш, відторгнення, поки прийняття, в ці всі стадії прийняття, ну, багато хто, і поки дитині 18 років, не завжди всі їх проходять. Ну, тобто, відверто сказати, щоб це сказати, щоб це можна було прийняти на 100%, ну, не знаю. Ну, можливо, одиниці таких сильних батьків можуть це зробити. Все одно ти рано чи пізно в якийсь момент приходиш і думаєш, ай, ні, все-таки якось це перемелиться, щось зробиться для того, щось зміниться. Щось зміниться, так. Ну, але психологічним, тобто я не кажу, що я не працювала з психологами, я не кажу просто, що, ну, не користувалася державними програмами. Але підтримка, не нехтуйте такою можливістю, і якщо, ну, тобто, є потреба, її треба якось ту потребу задовільняти, бо, ну, підтримка потрібна, підтримка і іноді спеціалість. Скажіть, будь ласка, на які соціальні виплати може розраховувати родина, яка виховує дитинку з інвалідністю? Є соціальна допомога особам з інвалідністю, ну, і особам, які і дітям з інвалідністю. В її сума збільшилася. Ну, так, трошки збільшилася за останній рік. Я не знаю, я тут дивлюся, що на 20-й рік, у мене, я вже спеціально підготувалася, то, ну, для особам з інвалідністю з дитинства, діти з інвалідністю під групою А до 6 років, надбавкою на догляд, 4500. Але вона збільшилася ще в 2021 році ще. Ну, станом на сьогодні ця сума коливається біля 6 тисяч. Ну, в районі 5 плюс-мінус. Чи вистачає цих коштів? Адже мати абсолютно не має можливості працювати. Ну, от і самі рахуєте. Якщо реабілітація обходиться, я кажу, в районі 20 тисяч курс реабілітації, ну, десь в якомусь закладі. А яких, ну, з якою періодичністю потрібно проходити ці курси реабілітації? От в рік скільки? Раз? Ну, в ідеалі три. Три комплексно. В ідеалі. А оплачує держава, грубо кажучи, один? Один. Ну, по факту.
Ну, а, ну, наприклад, в мене Данила тут, ну, типу, постійну реабілітацію проходить, постійно хтось якісь спеціалістами займається. Ну, і знову ж таки, і в центр ми ходимо, там якісь дефектологи, якісь заняття групові. Ну, реабілітація, реабілітація – це ж поняття доволі комплексне і обширне. Є фізична реабілітація, є, ну, заняття розвиваючі, і там заняття з дефектологами, з логопедами, з психологом. І певна соціалізація – це теж, це все такі, от, знаєте, як там взяти кульку, такі кульки, які наповнюють мішечок або корзинку якусь, які для того дають малесенький крок до того, щоб стати краще ситуація. Ну, і знову ж таки, тут теж питання до того, що таке стати краще. Ну, бо в мене вже такого, слава Богу, немає, але ну, ми починали це все, ну що, коли піде, а коли сяде? А я не знаю, чи він взагалі сяде. Для мене покращення те, що він там став дихати легше, став ковтати, став жувати, сказав якесь слово, став рукою, ну там, я не знаю, ворушити, ну там, чуть-чуть на 3 сантиметри далі її заводити, як він заводив її раніше. Ну, тобто, оце досягнення. Тобто ви вважаєте це своїми маленькими перемогами? Ну, і так воно, ну, зрештою так, бо... Бо якщо дуже багато сподіватися, то, по-перше, дуже велике розчарування, бо ти, ну, велике щось омріяв собі, а його нема. А якщо таки розбити його на такі дрібнюні-дрібнюні кроки, то якісь відчуття, ну, успішності все-таки присутні, бо їх простіше досягнути. Ви є засновником громадської організації «Кольорова капустинка». Розкажіть, будь ласка, які основні види діяльності, скажімо, в цій громадській організації? І розкажіть мені, будь ласка, про свій досвід як реабілітолога. Громадська організація, в нас, ну, от фактично зараз можна сказати, що нашою такою місією ключовою – це те, що ми соціалізуємо дітей з інвалідністю і саме таких візочників, тобто діток на візках, даємо можливість, ми багато про це говоримо і в соціальних мережах, і організовуємо різні заходи, такі об'єднувальні, долучаємо небайдужих громадян, які хочуть поділитися своїм добром з іншими дітками, людьми. Просто, ну, от ми вже третій рік поспіль робили день інформування про ДЦП, є всесвітній день інформування про церебральний параліч, і ми робили в нашому місті. Мені здається, що у нас по Україні, ми чи не єдині, які такий захід так масштабно проводимо, бо якось воно, ну, немає такого поширення. І, ну, хай навіть люди на вулиці десь, ну, і це теж, знаєте, є таке... Теж те, що і те, чим більше діти такі виходять в світ, більше людей їх бачать, більше людей адекватніше починають на них реагувати. Ну, тобто, немає цього витріщання, заглядування і так далі, і тому подібне, бо це вже стає, ну, не нормою, але, ну, типу, ну, окей, я вже вчора це бачив, значить, вже мені так не треба сьогодні дивитися на це і дивуватися, що це таке, бо я, може, десь там читав, може, в когось запитав і вже знаю, що таке існує. Ну, а таке існує. Те, що його за часів Радянського Союзу не було видно таких дітей, це не значить, що їх не було, чи там дорослих. Вони були, тільки вони всі сиділи по закриті в кімнатах, в чотирьох стінах, бо не було ні можливості виїхати, ні можливості проїхатися, та й перед людьми було соромно. А зараз ми намагаємося це розвінчувати, такі, тобто оці моменти соціалізації, нести це все в маси, в люди. І, ну, такими ключовим моментом, чим ми займаємося. І ще ми багато, ще теж багато займаємося повинним заходом для батьків. Ну, якісь психологічні зустрічі, зустрічі з психологами. У нас мама кваліфікований психолог серед нас є. Арт-терапії, якісь такі от заходи, бо, ну, теж мамам треба можливість перезапуску, якусь трошки перерелаксації, перезапуску. Адже, ну, якщо на мамі, це ж не та робота, яку ти прийшов додому і собі це 24/7 і реально 24/7, бо, ну, діти всякі є, захворювання теж є, і буває, що діти не сплять ночами, і це... А чоловік заробляє гроші, тому що реабілітовувати треба, потрібно соціальна допомога тільки... Ну. Тобто ваші двері, в принципі, відкриті для кожної родини? Однозначно. Яка... Однозначно. Ну, типу, якщо є... Ми є в соціальних мережах, ми є в Фейсбуці «Кольорова капустинка». Приєднуйтеся, сторінка, долучайтеся. Пишіть мені в особисті. Івана Сохая і в Інстаграмі, і на Фейсбуці.
Тому, ну, типу, якщо не хочете приєднатися до громадської організації, але є якісь питання, можливо, чимось, ну, я можу допомогти, можливо, хтось з батьків буде компетентніший, чи, можливо, вам підійде з наших батьків хтось більше ближче, бо це теж така штука. Не з кожним можна про все поговорити, це нормально. Тому маєте бажання приєднуйтеся, бо все одно разом ми сила якось трошки легше. А щодо досвіду про реабілітолога, то, ну, те, що в мене, знову ж таки, в мене все, Данило мій, мене підштовхує до того, щоб розвиватися, при тому всьому не в тому напрямку, в якому я колись собі думала, що я буду розвиватися. Я зараз навчаюся на реабілітолога, на такий специфічний метод Фельденкрайза. Ну, от вже я з ним 5 років. О, я ж здивувалась, 5 років, Боже. Я з цим методом, і поки що я, ну, для реабілітації і дітей з інвалідністю, ну, він не тільки для дітей з інвалідністю, бо я зараз практикую з дорослими, і з дорослими, які були травми, і якісь болі, ну, там, просто болі в попереку, чи десь в якихось в тілі. То воно дуже дає хороше, і я б сказала, ну, такий довготриваліший ефект цей метод реабілітації, яким я, ну, правда, захоплююся і поки горю дуже сильно. Звісно, це не той метод, який, ну, типу, не існує ніякої таблетки. От ми всі, я в тому, я сказала ми, бо, ну, я в тому числі, десь шукається якесь таке щось чудо, яке от так от і все. Ну, на жаль, так воно не працює. Але, ну, це такий от доволі безболісний, лагідний, м'який, але доволі результативний метод, який підходить і дітям з ДЦП, і дітям з розладом аутичного спектру, з синдромом Дауна, і дорослим. Ну, тобто, в нього такий от широкий, немає там такої от категоричного протипоказу. Чи займаєтесь ви навчанням, можливо, таких батьків? Ну, як? Я провожу порадами, ми там заходи, ну, я от для громадської організації кілька разів проводила такі, ну, якби, уроки, де якісь там, ну, я навчати не можу так, от, ну, бо я ж сама донаучуюся, і для того, щоб ще навчатися, мені ще треба було на одне навчання піти. Ну, тобто, не все так просто, і я не маю такої компетенції, але уроки якісь і рекомендаціями, ділитися своїм досвідом, якісь є такі загальні принципи, які, в принципі, підходять для всіх дітей, то я, звісно, що завжди відкрита і готова ділитися. Тобто, звернувшись до вашої громадської організації, можна отримати не лише психологічну допомогу, так як в Штаті, я розумію, що є мами, які готові ділитися і надавати цю психологічну допомогу. Можна отримати якісні, ну, скажімо, ефективні поради, а також і якісь поради, досвід реабілітації таких діток. Досвідом ми взагалі, ну, типу, в нас така відкрита спільнота, доволі, батьки завжди радо і щиро, відверто діляться про досвідом, своїм досвідом реабілітації дитини. І, ну, якби, це взагалі нормально, я вважаю, що тут. А плюс у нас от 2 роки тому в нас був навіть проєкт такий, ми проводили навчання з спеціалістами для батьків, де приходили неврологи, ерготерапевти, психотерапевти і так далі, і давали рекомендації з того, як себе поводити з дітками, як вирішувати певні питання. Ну, тобто, такий доволі практичний, цікавий. Ну, це не є таке, що в нас вже геть прям щорічно таке проходить, але періодично ми такі якісь заходи теж організовуємо. Скажіть, будь ласка, на які кошти ви це все робите? Залучаєте? Залучаємо небайдужих громадян, між іншим, якщо у вас є таке бажання, бо в нас гостро стоїть питання оплати комунальних послуг приміщення. У нас приміщення нам надав благодійник на безкоштовну оренду, але компослуги оплачувати треба, і там є питання, бо зараз всі ми знаємо, що комунальні послуги, електроенергія пішла вгору, і наші рахунки ростуть, а де брати кошти немає, так що якщо ви якийсь благодійник, який хотів би нам допомогти з оплатою комунальних послуг, хоча б за місяць, чи, можливо, за кілька місяців, то, ну, ми були б дуже вдячні. Я так не знаю, ми не домовлялися з вами, але це така нагода, що я не можу не скористатися, бо реально ми вже з батьками, з багатьма говорили про те, що, ну, типу, дуже потребує. От зараз якраз такий момент, що ми реально дуже потребуємо допомоги сторонньої. І, ну, якщо то, шукайте мене в соцмережах, Іванна Суха або Кольорова Капустинка, або, можливо, ви знаєте когось з наших батьків, з нашої Кольорової Капустинки.
підтримки, то кажіть, ми будемо дуже раді. Дайте, будь ласка, декілька порад, рекомендацій таким родинам, які зіштовхнулися з такою проблемою. Не втрачати віри, не втрачати духу, шукати однодумців, шукати підтримки. Не соромитись того, що у вас така сталася ситуація, і не соромитися просити про допомогу. Не знаю, знаєте, тут така штука дуже тяжка, бо важко давати в таких ситуаціях поради, бо не всі готові їх отримати. Я і сама за себе кажу, що впевнені мені було не потрібна та порада. Але те, що я можу точно сказати, що в колі однодумців якось трошки легше. І коли ти бачиш, що ти не один, якось і простіше вирішувати якісь питання і справлятися з тою ситуацією, з якою ти стикнувся в себе в сім'ї, вдома, з дитиною, з собою. Бо це теж питання. Тому якось сказати вам всім, що все буде добре, я не можу, бо поняття добре, то така штука. Просто завжди так не буде. От так, то так, буде якось по-іншому. Дякую вам, Іванна, за таку відверту розмову. Дякую, що поділилися своїм досвідом. Я думаю, що ми будемо отримувати ще якісь запитання, якщо можна буде до вас передзвісовувати. Звісно, без питань. Тому до нової зустрічі, дякую, до побачення. Дякую за запрошення, дякую за те, що ви слухали. Це була програма «Ваше право» з Вікторією Доманською. Сьогодні ми говорили про діток з інвалідністю, про те, як живуть такі родини, про те, на що вони можуть розраховувати, про те, на що вони мають право. Гостею нашої програми була Іванна Суха, засновниця громадської організації «Кольорова капустинка». Пам'ятайте, що ви не самі і ви завжди зможете знайти підтримку, якщо ви цього будете справді хотіти. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей. До побачення!